Раритетні панянки. У Кропивницькому відкрили виставку старовинних жіночих фотографій. Снімки датуються кінцем 19-го, початком 20-го століття. На них зображені шляхетні пані, які проживали в ту добу в Єлисаветграді. Ексклюзивну колекцію зібрав краєзнавець Юрій Тютюшкін. Поділитись рідкісними знімками вирішив із читачами книгозбірні Чижевського. Який вигляд мали українки в давнину, бачили наші журналісти. Більшу частину свого життя пан Юрій присвятив дослідженню історії Кіровоградщини. Ще молодим парубком зацікавився і почав колекціонувати раритетні світлини жінок, які кілька століть тому жили в Єлисаветграді. Спершу знімки шукав серед друзів, а потім і в сімейних фотоальбомах пересічних кропивничан. Розповідали про ці фотографії, і вони без всяких, як сказати, жадності, або як це назвати слово, вони передавали ці фотографії. Вони бачили, що я зацікавлений цими фотографіями, і що дивлюсь на них, і я получаю удовольствие, дивлячись на ці фотографії. Вони віддавали. За 50 років колекціонер зібрав більше сотні унікальних фото. На світлинах заможні та статусні леді, гувернантки, гімназистки, медикині та дворянки. Одна з найстаровинніших у колекції пана Юрія – фотокартка дружини Роберта Ельворті, британця, який заснував у місті завод із виготовлення сільгосптехніки. Видно, що жінка состоятельного чоловіка, видно, що вона благородна, наряд її, який наряд у неї, яка прическа гарна, і соболь в неї на плечах. Тоді такі наряди були, це чересчур достаток був хороший. Всі фото тієї епохи чорно-білі, обличчя жінок заретушовані. Попри поважний вік, фотокартки збереглися практично в ідеальному стані. Це завдяки тому, що для світлин фотографи використовували якісний цупкий папір. Крім того, подейкують додавали в нього трохи розведеного срібла. Коли вдивляєшся ось у ці фотографії старі, ти наче отримуєш певну енергетику тієї епохи. Я так розумію, це не лише тому, що там є срібло, я думаю, що там є люди, вони як живі. Але якщо говорити серйозно, то ці ж люди, коли фотографувались, були живими. Значить, вони залишили через обличчя, через освітлення, у якому фотографувались, через одяг, це все передавалось. У ті часи панянки фотографувалися в престижних міських фотосалонах, бездоганно наряджалися, одягали урочисті сукні, корсети, модні капелюхи та робили стильні зачіски. Фотографувалися жінки або самі, або цілою родиною. Що цікаво, дозволити собі професійне фото могли тільки заможні пані. Коштували фотографія, щоб ви розуміли, на наші мірки великі гроші. Від рубля, від 80 копійок до рубля одного. Да? От якщо приїзд в трамваї, а не всі їздили в трамваї, коштував 5 копійок, то можете уявити собі, що це були за гроші. І тому робили фотографії тоді, коли це було потрібно щось зафіксувати. В експозицію увійшли 120 жіночих світлин. Бібліотекарі пояснюють, з їхньою допомогою хочуть відкрити кропивничанам маловідомі сторінки про минуле рідного краю. Ми перенесли трохи ті часи, і як, можливо, якісь у нас такі на нас трохи були у нас відчуття, що ми наче з ними там живемо, ходимо там по цим вулицям, одягаємося в їхнє там вбрання. Перші відвідувачі фотовиставки від побачених світлин у захваті. Для себе я підкреслила дуже багато, насамперед це погляд. Не всі дивляться в об'єктив камери, наприклад, не всі посміхаються. Можливо, навіть в деяких споглядається те, що, мабуть, не легка доля була в цих жінок. Також це стиль в зачісках, стиль в одязі. Колекцію старовинних жіночих фотографій у книгозбірні експонуватимуть протягом місяця. А пан Юрій тим часом готується презентувати на широкий загал уже чоловічу серію раритетних фото. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».